вже подала заявку близько 20 команд. Головна ідея цього квесту – всі учасники шукають скарби. Вони шукають скарби наукові, виконуючи різні завдання в різних закладах. У нас на сьогоднішній день основні організатори – це Харківський національний медичний університет, це Національний університет імені Каразіна, Харківський національний економічний університет, Торгово-економічний інститут та науково-технічний комплекс Інститут Монокристалі. Команди, перш за все, тягнуть, йде жеребкування команд, і вони витягують свій маршрут. Виконуючи кожне завдання, вони отримують певну літеру, і з цих літер наприкінці вони мають скласти фразу відповідно до науки. Специфіка завдань буде розділена на ці три підрозділи. Як природні, це буде пошук математика, чи хімія, чи фізика. Це певні завдання, які повинні будуть виконати учасники, які стосуються, там поставиться той експеримент чи інший, як щось відбудеться. Це будуть завдання, які спираються на рівняння, взагалі на кмітливість люди можуть їх вирішити, але хто найкмітливіший, то й вирішить швидше. У нас буде проходити четвертий етап у приміщенні Торгово-економічного інституту. Щодо завдань, які будуть, вони будуть різнопланові. Під час проходження нашого етапу студенти, молоді науковці мають цю змогу відчути себе і у ролі економіста, і підприємця, менеджера. Можуть згадати або дізнатися кулінарні вподобання різних національностей. І також згадують географічні пам'ятки. Не можемо розкривати всіх нюансів завдань. Ми вважали, що команда научного квесту буде цікава і наша стіна. Команда учасників у нас буде чекати 5 завдань. Несмотря на те, що вони составлені молодими ученими, хіміками, фізиками, для їх рішення не потрібні будуть спеціальні вузькі знання. Достатньо буде ерудиції, смікалки, наблюдательності, ну і, звісно, швидкості рук. Постараемся, чтобы каждый участник окунулся в прикладной науке, почувствовал себя химиком, физиком, оптиком. Мы применили наш опыт для того, чтобы сделать квест максимально увлекательным для всех участников и поставить всех участников в равное положение, вне зависимости от того, гуманитарии они или технической направленности. Відкриття планується у Харківському національному медичному університеті об 11:30. Приблизно сама церемонія відкриття близько 30 хвилин – це вступне слово головуючих та представлення команд, жеребкування команд. Потім буде перший тур команд у Харківському національному медичному університеті. Мені, як лікарю, здається, що медична частина – це буде найбільш цікава, оскільки всі ми у своєму житті зустрічаємося, стикаємося з лікарями. Ми в медичному університеті підготували дуже цікаві завдання, наприклад, оскільки учасники шукають літери, вони зможуть побути в якості хірурга, взяти під час стійки лапароскопу, зробити операцію. Але операцію їм потрібно буде зробити разом з паперами, розвернувши які вони отримають літери. І все це зробити потрібно буде на певний час. Потім вже ви почули, що будуть інші локації, тобто оскільки в цей день будуть перекриті вулиці, учасники зможуть пересуватися між вузами лише пішки. І це також буде одна з умов для учасників квесту. І також у нас ізюминкою цього року є новий формат. Закінчення заходу планується у форматі Science Fair. Ми не лише нагороджуємо переможців, але ми хочемо зробити, щоб наука не була нудною, щоб це було цікаво для всіх. Всі учасники команд мають потім зробити певний виступ, 5-хвилинний виступ, відповідно додати результати свого дослідження у форматі стендап-шоу, у форматі КВН. І також за аплодисментами буде визначений переможець даного заходу. Тобто ми поєднуємо до Дня науки не лише науковий квест між вулицями, але також впроваджуємо новий формат в нашому місті, оскільки він до того не набувавши між вулицького формату, проводимо стендап-шоу «Science Fair».